протягом життя резус-фактор може змінюватися, зокрема в жінок під час вагітності. Наразі оцього верхнього вікового обмеження немає. Тим самим донорством, якщо люди гіпертоніки, ним і лікують. Це тільки на совісті того, хто йде здавати кров? Вдалося знайти в постійну собі базу людей, які готові допомагати просто так, в прямому сенсі слова. Донорство крові має термін придатності. Залаштунки донорства крові. Зазирнемо із головою правління благодійного фонду «Мій донор» Анастасією Козак. Вітаю. Вітаю. Але передовсім, Анастасія, хочу поцікавитись от бекграундом проєкту, який зараз ви реалізовуєте. Донорство для вас не нова справа, правильно? Так, на сьогодні, звісно, вже не нова, і на сьогодні ми вже маємо благодійний фонд понад півроку тому передував просто соціальний проєкт, який був реалізований ще від Молодіжної ради Хмельницького. От і насправді це була маленька така вузькопрофільна ініціатива, тому що ми аргументували для молоді, студентської молоді, тобто вже повнолітньої, які можуть бути донорами, от те, що чому важливо бути системними донорами крові, тобто на постійній основі кожних 2 місяці брати донорство за звичку. От я не скажу, що це користувалося суттєвим попитом. З того періоду, які ви зробили висновки, що вдавалося, що ні, що берете з собою в новий проєкт, а від чого вирішили відмовитися? Те, що ми взяли з собою, так, звісно, висновки, от, і, власне, такі більш практичні. Тому що просто слів часом вистачає мало. Що я маю на увазі? Коли ми акцентуємо людям, що важливо бути донорами, чому порятунок життів, одна донорська донація, це безпосередньо вартує 3 життів, якщо говорити про якесь пряме переливання крові або безпосередньо використання цієї крові для пацієнтів. І, відповідно, на словах не завжди це можна правильно змотивувати, тому що ну, це людський фактор, людям цікаво знати більше. І ми з часом почали аналізувати, що от за цим словом більше ми можемо дати. І на прикладі протипоказів. Чому не можна? Давайте шукати відповіді. Ми їх шукали в першу чергу для себе, от і з тим самим обростали дуже великою кількістю різної інформації, як і нормативно-правовими документами на рівні і закону України про донорство крові і компонентів крові, от так і безпосередньо різні інтерактивні довідки. От і ось це ми почали просто розповідати нашим потенційним донорам от, в соціальних мережах. І якраз на такі дописи, які типу закулісні моменти донорства, ми отримували найбільше зворотнього зв'язку і, відповідно, зацікавленості в людей. Тому що це те, де в відкритому доступі інформації в такому і легкої подачі зрозумілої насправді немає. Що для вас було найбільшим відкриттям, отаким залаштунковим, коли ви занурилися у цю тему? Насправді, навіть те, що протягом життя резус-фактор може змінюватися, зокрема в жінок під час вагітності. Ось ми раніше цього не знали. Що є такий момент резус нуль або нульовий резус, або там резус одночасно плюс і мінус. От, тобто те, що раніше це було для нас ну не те, що невідомим, ми навіть не підозрювали, що може бути подібне. От і не цікавились, тому що просто десь такої вкинутої інформації, навіть в тому самому інтернеті, її аж в такому змісті немає. Потрібно шукати на профільних джерелах, в дослідженнях, от запитувати фахівців, зокрема це в центрів крові. От її немає. І от це для мене теж було цікавим. І не просто що це є як факт. У мене завжди виникає питання, чому? І коли я знаходжу для себе цю відповідь, я розумію, що це інфопривід для нашого наступного допиту. Протипокази якось змінилися? Ну, з останнього актуального, те, що ми можемо взяти, це, звісно, трішки їхнє послаблення, зокрема, з початком воєнного стану. До прикладу, якщо до його початку донори, які зробили татуювання, мали чекати рік часу, аби знову ставати донорами, на сьогодні ще діє обмеження скорочене у 6 місяців. Це ж стосується і перманентного макіяжу? Так, так. А скажіть, чи це тільки на совісті того, хто йде здавати кров, чи це можна якось проконтролювати, що насправді вже пройшло півроку, відколи людина зробила? В законі є зазначена норма про відповідальність донорів, але паралельно відсутній загальнонаціональний реєстр донорів, відсторонених від донорства в будь-якому вигляді, тобто цільна кров, плазма, компоненти крові. От і відповідно, поки що це дійсно залишається лише на совісті людини. Аналогічно змінений верхній донорський вік. Тобто, якщо раніше донорами могли бути лише особи з 18 до 60 років. Наразі оцього верхнього вікового обмеження немає. Лише людина має себе задовільно почувати, в неї не має бути постійних хвороб, прийому ліків на постійній основі. Щодо харчування, режиму пиття, який був раніше, чи змінились ці рекомендації?
Ні, рекомендації залишились такими, як і були. От, ну, лише надважливо їх дотримуватися. Здається, що ти там себе нормально відчуваєш, ліг на донацію, і все, максимально йде різке пониження тиску, елементарно через те, що людина не поснідала. Коли вже маєш можливість спостерігати це там системно на власні очі, то максимально ти повсюди наголошую, що не нехтуйте і вимогами, і рекомендаціями, тому що це справді функціонує. От, і якщо там десь нехтувати якимось навіть режимом прийому питної води, тобто рідини і її буде мінімум в організмі, то донація, там, наприклад, плазми буде тягнутися замість рекомендованих 40 хвилин і до 2 годин, якщо ну, людина справді мало вживає рідини. Якщо говорити про цільну кров, то відповідно вона йде для прямого переливання людині або для лікувальної цілі. Відповідно, штучних замінників крові не існує, і це той випадок, де виключно людина може допомогти людині. Якщо це буде неякісний донорський матеріал, стоїть на іншій стороні ваги безпосередньо людське життя. От, уявимо, якщо це буде якась онкохвора дитина, і її від вашої донорської крові ну, може бути погано, включно до летальних моментів, лише через те, що ви не дотримались дієти донора або інших вимог, застерог, рекомендацій. От, тому це важливо враховувати. Якщо говорити за компоненти крові, зокрема ті, які можуть використовуватися для переробки у формат ліків, ну тут це теж важливо. Звісно, це не настільки можливо пряма загроза життю людини, яка буде вживати донорський матеріал, як в форматі ліків, але все ж таки важливо цим не нехтувати, тому що ліки теж підуть конкретним пацієнтам. І тут важливо теж з нашої сторони, як благодійного фонду, говорити, що це за ліки, яким пацієнтам, тобто в яких випадках. Тому що цікаво це все дотримуватися тоді, коли ти свідомо розумієш от всі ці асоціативні ланки. Який процес передує якому процесу, який наступний, і що в підсумку цього отримують двосторонньо, як і донори, так і пацієнти, і відповідно, як це все взаємопов'язано. Коли є оце загальне таке усвідомлення, от тоді насправді ставишся до цього по-іншому. Ми це все наша команда фонду проходила на власному прикладі, тому що всі є почергово донорами. От, і ми тепер це несемо в маси. Як ви визначаєтесь і як знаходите, власне, ту аудиторію, на яку розраховане донесення інформації, яку ви озвучуєте, і що ви розумієте, що вона буде правильно сприйнята і правильно потім реалізована? В першу чергу це, направду, соціальні мережі продовжують бути нашим основним каналом комунікації з донорами. Ось і там ми намагаємося завжди цікавитися зворотнім зв'язком. От колективні походи, які ми продовжуємо робити раз на місяць, коли ми можемо вже безпосередньо офлайн формі спілкуватися із людьми, яким нам вдалося донести цю інформацію, тому що приходять ті, хто вже про нас десь чули, знали, побачили от саме цей колективний похід. Дуже часто є випадки, коли навіть не знають, до кого вони йдуть, в сенсі. Що це за була реєстраційна форма, що там за фонд «Мій донор», от, але вони, да-да, ми на якийсь колективний похід, нам стало цікаво. От, і це працює, тому оце точка нашої комунікації і насправді момент, де ми можемо ефективно донести інформацію вже в якомусь особистому спілкуванні. Як часто ті, хто беруть участь у колективних походах, згодом стають постійними донорами? Мабуть, в межах половини. Чому важливо постійне донорство? Так, це те, що ми починали працювати, тому що такий умовно ще системний підхід до цієї проблеми, коли ми там були командою молодіжної ради, от, і це ми з собою привели з тих часів діяльності. Ми почали дізнаватися найважливішу інформацію, що донорська кров має термін придатності. Тобто, якщо протягом 30 днів з моменту забору і лабораторних досліджень її не використали, вона йде на утилізацію. Це теж кропіткий, дороговартісний, в принципі, процес, який навіть виконується не у Хмельницькому. І ми почали цю інформацію також нести на загал, що чому важливо донувати системно. І от такий підхід до вирішення проблеми виявляється, якщо банк крові постійно потрібно системно поповнювати, давайте розробимо якийсь алгоритм, інструмент, яким чином стимулювати людей це робити. От ми почали акцентувати на фразі «візьми донорство за звичку», тому що донорська кров має термін придатності. Тому є моменти, де безпосередньо, якщо це фіксована якась група крові на терміновий пошук, звісно, тут треба робити два напрямки діяльності. Шукаємо терміновий пошук і стимулюємо людей, зокрема, в яких резус-негативна кров, ставати донорами на постійній основі. Тому що для нашого континенту, європейського, безпосередньо лише 15% населення мають резус-негативну кров. Тому вони дуже цінні і дуже в пріоритеті. Ці донори мають навіть не запитуватись, чи є потреба в моїй крові, а знати, що кожні 2 місяці вона стабільно є, стабільно ми йдемо донувати кров. Чи є такі цифри, от яка потреба у постійних донорах для Хмельниччини або для Хмельницької тергромади?
будемо спершу говорити про Хмельницьку територіальну громаду. Власне, норма, ну, це в мирний час для центрів крові зазвичай це 50 донорів в день. От воєнний час, звісно, її логічно хоча б подвоїть. От не скажу, що на сьогодні це продовжує утримуватися в межах цієї норми, але ситуація не критична. Тобто серед хмельничан, в принципі, свідомість, громадська відповідальність, громадська свідомість доволі на задовільному рівні. От тому... про які цифри йдеться станом на сьогодні? Пам'ятаю, в перші дні повномасштабного там в сотнях примірювалися. Там сотня. Як зараз? На зараз похибка, якщо так узагальнити там на кожен будній день, в межах 40-70 осіб. Ну, от саме донори крові. Донори крові. Ну, в цілому так. В цілому так, просто не завжди це означає, що пропорційний баланс між резус-позитивною всі чотири групи і так само резус-негативною. Резус-негативною, звісно, завжди менше. Чим мотивуєте людей бути постійними донорами? Ну, знову ж таки, це доступ до інформації, щоб вони вичерпно розуміли, що це допомагає, як це допомагає для інших. Потім, звісно, користь для себе, для свого організму. Тому що, наприклад, тим самим донорством, якщо люди гіпертоніки, ним і лікують. І виявляється, і таке я те, що декілька місяців тому назад про це не знала, і це максимально цікаво. Але це має лікар визначити, напевно. Скільки разів можна? Так, так, рекомендація терапевта, звісно. І, відповідно, мотивуємо також інформацію, що це дає, ну, відносно в такому побутовому матеріальному плані. Мотивуємо завдяки нашим партнерам, це соціально відповідальний бізнес Хмельницького, які на кожен колективний похід сприяють подарунками, це різні вітамінні набори, типу ваучери на каву, промокод на поїздку на таксі, щоб людина отримувала якусь таку от подяку. Час від часу у соціальних мережах, у місцевих пабліках з'являються оголошення про терміновий збір крові. Як реагуєте на такі оголошення чи долучаєтесь? Так, ми почали постійно вже до цього долучатися, відколи стали юридичною одиницею, в нас розроблений чіткий алгоритм, по якому до нас можна звертатися. От, і ми шукаємо донорів без фінансового заохочення, тобто люди, які свідомо готові допомагати. І дуже приємно те, що з часом це пройшло немало часу, немало зусиль, але вдалося знайти в постійну собі базу людей, які готові допомагати просто так. Забір крові, який здійснюється у Хмельницькому чи на Хмельниччині, використовується ця кров або її компоненти так само на території області чи ні? Не завжди. Ось в цілому мирний час, звісно, це все було для потреб мешканців міста та області. От поки що це так і залишається, але наразі частина крові продовжує вже понад півроку транспортуватися на східні регіони. І, звісно, якщо це донори плазми, то кров йде на переробку на завод, який розташований у Білій Церкві. Бази донорів, які ви вже сформували, ви вважаєте їх достатніми чи якими вони мають бути? О, вони ще далеко недостатні, тому що максимальна цифра, яка потрібна для меж Хмельницької області, це 40-50 тисяч хмельничан, жителів Хмельницької області, які готові бути донорами резерву. Наголосимо, що донор резерву – це людина, яка потенційно має кроводачі на рік, цільної крові або компонентів крові. На сьогодні ми ще навіть не на половині наповнення цієї бази, тобто десь 10% ми на сьогодні заповнили. От ще триває, до речі, опитування. Люди можуть долучатися, жителі Хмельницької області, це спільно із молодіжним проєктом «Юрепорт» від фонду ООН при ЮНІСЕФ, пройти це опитування, зареєструватися донором резерву. Тому різними способами ми намагаємось наповнити цю базу донорів резерву. Йдеться про єдину базу, чи в центрі крові одна, там в плазма-центрі, чи можливо ще в яких установах інші? На жаль, це все різні бази. І це, знову ж таки, величезний запит на реформу на всеукраїнському рівні. Це питання до законодавства. От, і цим займаються, як і інші ініціативи донорські, подібні до нас, так і самі суб'єкти крові, тобто центри крові різної форми власності. От, тому що це б значно полегшило будь-яку роботу. На сьогодні центри крові кожен користується суто своєю базою. Вони не синхронізовані. Наскільки далекою або близькою ви бачите перспективу от об'єднання цих баз і що на Хмельниччині буде, ну, 40-50 тисяч у базі в резерві донорів? Якщо говорити за базу тих донорів, які вже є там, наприклад, в державному центрі крові, там є ця цифра. Там вже є ця цифра досягнена, це з роки функціонування. От, якщо говорити за нашу базу, ну, в принципі, можливо, похиб ці років 3 до 5, от ми її зможемо наповнити, тому що це питання не стає на паузу, ми системно просто десь інтенсивніше, десь трішки послаблюємо увагу на цьому напрямку, але воно не затихає, тобто воно постійно на слуху, просуваємо цей момент. От, якщо говорити за оцю реформу на національному рівні, на рівні законодавства, ну, це однозначно лише після перемоги і внормування всіх нагальних речей. Дякую вам за розмову. Дякую щиро вам.